виконує класичні та українські народні композиції і дарує Мукачеву справжню насолоду. Скрипачка Аліса родом з Маріуполя та вже близько 2 років радує жителів міста над Латорицею своєю чуттєвою грою на скрипці. Гуцулка Ксеня. Просто абсолютно всі це обожнюють, абсолютно всі стоять, заслуховуються, постійно просять повторити, щось заграти. Багато українських композицій просять заграти там Скорика, щось, можливо, з Лисенка, щось такі відомі українські пісні. Сучасні українські пісні також дуже люблять. Найбільше мені подобаються пісні Елвіса Преслі, декілька в мене є в репертуарі. Свій шлях у музиці дівчина розпочала ще у 5 років. Зараз здобуває музичну освіту у вищому навчальному закладі міста Лева. Мене віддали батьки в музичну школу у 5 років, і вийшла така ситуація, що хотіла віддати на фортепіано, але не було місць на фортепіаному відділі, тому запропонувала скрипку, і мама погодилась, чому б ні. Дівчина зізнається, взяла інструмент до рук і вийшла на вулиці Мукачева, аби фінансово підтримати родину після евакуації з рідного міста. Я почала грати на вулиці 2 роки тому, і це була трошки складна ситуація в моєму житті, бо я з Маріуполя, і ми з батьками сюди переїхали, і треба було якась фінансова підтримка для батьків, просто для продовження, так мовити, нормального життя. Почала грати, потрохи заробляти. Мукачевцям дуже подобається, як я граю, всі мене дуже люблять. Вже дуже часто батьків питають, коли я там десь пропадаю, коли вже Аліса приїде. Нині за плечима юної скрипачки чимало здобутків на творчій арені. Разом з популярними інструменталістами країни дівчина їздила в турне Європою. Дуже часто запрошують просто виступати на якихось заходах, на благодійних, просто на світських якихось заходах, на днях народження і так далі. Також, враховуючи, що я є студенткою, я дуже багато беру участі в студентському житті. Це постійні концерти, десь якісь виступи, конкурси так само. І також я дуже люблю гастролювати з кількома вже доволі відомими в світі колективами, об'їздила трошки Європу. Нині її маленька сцена знаходиться у пасажі міста над Латорицею. Щодня сотні мукачівців мають можливість насолодитися музикою з-під смичка дівчини. Багато людей підходять, дякують за те, чим я займаюся, за те, що дійсно так просто йдеш по вулиці, чуєш красиву музику, і це дійсно може покращити твій день, покращити твій настрій. Мелодія не залишає байдужим нікого, хто хоч раз почув гру Аліси. У нас, як в прошлі роки, з весни до осені здесь грали і на скрипці, і цілі ансамблі грали. Вона чудесно грає, причому це вже не перший рік. Вот. І у неї такий репертуар класичний. Це мені в основному подобається, ну таким моєго возрасту. На файн грає. Часто слухаєте? Так, почти казати, кожен тиждень, вона тут по понеділках, да, коли в п'ятницю грає. Дуже гарно, особливо в цей час. Музика стала не лише захопленням, а справою життя юної скрипачки. Дівчина лише розпочинає свою музичну кар'єру, а поки дарує композиції просто неба кожному.